Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Орденом за мужність посмертно нагородили Андрія Филипчука. Ми запитали, чи користуєтеся ви додатком «Дія». У Червоненському вищому професійному училищі проведено майстер-клас «Зварювання і ковальство – це мистецтво, а мистецтво – це культура нації». Футбольна команда «Богун» приймала на домашньому полі чвертьфіналіста чемпіонату аматорів України футбольну команду «Луць Сантех Сонтаж» 536. Після тривалої та тяжкої хвороби відійшов у вічність митрофорний протоїрей Ігор Стасюк. Повідом новину та отримай сертифікат на безкоштовне привітання чи оголошення. Андрій Филипчук перш за все був люблячим батьком, чоловіком, братом і сином, вірним другом, надійним побратимом, завзятим археологом, обдарованим науковцем. Працював на посаді заступника директора історико-культурного заповідника «Давній Плісниськ». Він любив археологію, керував багатьма експедиціями, досліджував ранню історію слов'ян, фортифікації городи Шарайковецької культури українського Прикарпаття, старожитності Плісницького археологічного комплексу. Його наукова спадщина – це понад 150 наукових та науково-популярних праць. Він популяризував українську історико-археологічну спадщину та розвінчував російські міфи. А 24 лютого 2022 року став добровольцем і вирушив на фронт захищати свій дім, країну і кожного з нас від російських окупантів. Андрій служив у 62-му батальйоні 103-ї окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України. У війську освоїв фах бойового медика та навички навідника СПГ-9 «Спис». Перебував у найгарячіших точках Луганської та Донецької областей. Брав безпосередню участь у бойових діях. «Сірий» – таким був його позивний. Загинув воїн 2 лютого 2023 року поблизу міста Креміна, що на Луганщині. Андрію було лише 33 роки. Його смерть стала великою втратою не лише для рідних та друзів, але й для всієї професійної археологічної спільноти. У День пам'яток історії та культури очільник Львівської області Максим Козицький та начальник Львівського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Денис Сахацький вручили сім'ї Андрія, сину Артуру та дружині Галині орден за мужність 3-го ступеня, повідомляє Департамент архітектури та містобудування Львівської обласної військової адміністрації. Вічна пам'ять і слава герою! Нещодавно ми провели вуличне опитування серед громадян, щоб дізнатися, наскільки поширеним є використання державного додатку «Дія». Кореспонденти Золочів.нет зустрічалися з людьми різного віку та професій, задаючи їм одне просте питання – чи користуєтеся ви додатком «Дія»? Відповіді були зафіксовані у відеоматеріалі, який можна переглянути на нашому сайті. «Дія» – скорочення від «Держава і я». Мобільний застосунок, веб-портал і бренд цифрової держави в Україні, розроблений Міністерством цифрової трансформації України. «Дію» було офіційно запущено у 2020 році. Застосунок дає змогу зберігати військові посвідчення, внутрішній і закордонний паспорти і інші документи в смартфоні, а також передавати їх копії при отриманні банківських чи поштових послуг. Через «Дію» можна отримати державні послуги, зареєструвати бізнес і ФОП онлайн, сплачувати податки, подавати декларації, підписувати будь-які документи, змінювати місце реєстрації тощо. На порталі доступно вже 72 послуги, а у застосунку 9 послуг та 15 цифрових документів. Ми вирішили запитати у людей, чи користуються вони додатком «Дія» та які переваги там вбачають. Скажіть, будь ласка, чи користуєтесь додатком «Дія»? Так, користуюся додатком «Дія», тому що це дуже зручний додаток, тому що в ньому поміщені всі документи, які не потрібно шукати по чиновницьких кабінетах, вистоювати в чергах. І тому справді зручний цей додаток «Дія». Так. А які зручності там бачаєте? Я не знаю, коли паспорт біля себе не хочеться носити, «Дію» відкриваєш спокійно, чи там блокпост, чи ще щось потрібне. Зручний додаток, мені подобається. Скажіть, будь ласка, чи користуєтеся додатком «Дія»? Виключно в таких моментах, коли потрібно показати якийсь документ, там паспорт, права і все. Коли був коронавірус, всі мали додаток, що ти маєш щеплення і все. Скажіть, будь ласка, чи користуєтесь додатком «Дія»? Так, користуюся. А які зручності вбачаєте? Тому що телефон весь час з собою є, і то так як два в одному, не треба документів носити додатково з собою. Скажіть, будь ласка, чи користуєтеся додатком «Дія»? Так, звичайно, в мене є додаток «Дія», і завжди, коли потрібно показати документи, вони в мене є під рукою, це дуже зручно, паспорт, всі... ідентифікаційний код, свідоцтво про народження дітей, а тепер новинка, є навіть всі документи про освіту. Так. А які зручності вбачаєте? Те, що це є онлайн-ресурс і
Це набагато комфортніше, ніж носити з собою документи фізичні. А чи користуєтесь додатком Дія? Так. Так. А які зручності там бачаєте? Ну, зручності всьому бачаю. Любих дій, які тобі необхідні, вони, в принципі, можливі і доступні. Чи користуєтеся додатком Дія? Не користуюсь. Я маю телефон, але не користуюсь. Я не довіряю, щоб моїми даними хтось користувався. Ні, не користуюсь. А скажіть, будь ласка, чи користуєтесь додатком Дія? В мене є в телефоні, але мені нічого не приходить. Я часами там дивлюся на цей додаток, воно без зміни. Нічого в мене там не відбувається на тому додатку. Чи користуєтесь додатком Дія? Так. А якими саме послугами? Так, тільки паспорт. Більше ні. А скажіть, чи користуєтеся додатком Дія? Майже ні. Хіба то, що в телефоні карточку дивлюся, скільки грошей є. А так більше не користуюся, бо немає потреби в тому. А скажіть, будь ласка, чи користуєтесь додатком Дія? Так. Чи користуєтесь додатком Дія? Користуюсь. А якими саме послугами? Ну, та часом треба права показати, зупиняться, наприклад, чи ще який документ, чи паспорт, щоб не собі з собою. Добра штука. Вміння зварювати – це компетентність необхідна багатьом людям, як спеціалістам, так і просто господарям в будинку. У Червоненському вищому професійному училищі майстрами виробничого навчання було організовано і проведено майстер-клас на тему «Зварювання і ковальство – це мистецтво, а мистецтво – це культура нації». Практичну частину пакування і зварювання виробів провели учні старшокурсники Василь Філь та Віталій Байовський. Талановиті і працьовиті хлопці продемонстрували відмінні знання і практичні навички у ковальській і зварювальній сфері. Основними глядачами стали учні першого курсу. Захопившись юності мистецтвом зварювання, людина все життя вдосконалює свою майстерність. Очі. І сонячно. Цієї неділі на домашньому стадіоні футбольної команди «Бугун» відбулася напружена товариська гра з футбольною командою «Луцьк-Сантех Сонтаж 536», чвертьфіналістом чемпіонату аматорів України. Зустріч команд виявилася досить жорсткою і показала високий рівень майстерності, хоча і пройшла під знаком реваншу за минулорічний товариський матч. Від самого старту гості продемонстрували агресивну гру, швидко відкривши рахунок і змусивши «Бугун» переглянути стратегію захисту. Попри зусилля, перша половина гри закінчилася з перевагою ЛСМ 536 з рахунком 1-0. Після перерви інтенсивність гри лише зросла. Вболівальники стали свідками низки видовищних сейвів та блискавичних контратак. Богунівці створили кілька небезпечних моментів, однак їм так і не вдалося реалізувати свої шанси. Натомість на 70-й хвилині гості зміцнили свою перевагу, забивши другий гол, а під завісу матчу – і третій. Закінчивши гру з рахунком 3-0 на користь «Луцьк-Сантех Сонтаж 536», Богун не зміг відігратися, але гра запам'яталася динамікою та емоційністю. Обидві команди продемонстрували якісний футбол, що викликав захоплення у фанатів обох клубів. З глибоким сумом повідомляємо, що на 45-му році життя, у неділю 14 квітня, після тривалої та тяжкої хвороби відійшов у вічність митрофорний протоієрей Ігор Стасюк, настоятель церкви Успіння Пресвятої Богородиці у селі Скнилів, клірик Львівсько-Сокальської єпархії. Отець Ігор був зірцем духовної сили, мудрості та невтомної праці на благо церкви та громади. Його життя було присвячене служінню Богу і людям, проповідуванню віри і виконанню священицьких обов'язків з непохитною відданістю. Парафіяльна громада церкви Успіння Пресвятої Богородиці у селі Скнилів глибоко сумує з приводу його непоправної втрати та висловлює щирі співчуття родині, друзям і всім, кого торкнулося його служіння. Нехай Господь прийме його душу у свої обійми, а його світла пам'ять назавжди залишиться з нами. Світла пам'ять. Ви дізналися про цікаву новину? Звертайтеся до редакції «Золочів.нет». Ми завжди раді публікувати цікаві та актуальні матеріали. Завдяки нам ваша новина буде почута тисячами людей.
Що ми пропонуємо? Широку аудиторію. Наш сайт відвідують тисячі людей щодня. Професійне оформлення. Ми допоможемо вам підготувати текст та фото-відеоматеріали. Швидку публікацію. Ваша новина буде опублікована на сайті протягом дня. Що ви отримуєте? Після публікації вашої новини ви отримаєте цифровий сертифікат, який дає право безкоштовно розмістити на сайті привітання, оголошення. Можливість поділитися своїми знаннями та досвідом з широкою аудиторією. Шанс зробити вашу новину відомою. Як повідомити про подію? Зателефонуйте нам 067 354 04 34. Надішліть нам листа quest.insobachka.ukr.net. Напишіть нам у соціальній мережі Facebook, Instagram, WhatsApp. Чекаємо на ваші новини. Не забудьте вказати свої контактні дані, щоб ми могли зв'язатися з вами. Дякуємо вам, глядачі, за довіру і що завжди з нами. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті zolochiv.net. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. Залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!